Тернополі відбулася презентація фільму «Війна за свій рахунок» режисерів Леоніда Кантера та Івана Яснія. Сьогодні режисер Леонід Кантер у нашій студії. Я вітаю вас. Доброго дня. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Леонід Віленович Кантер народився 27 липня 1981 року у Києві. У 1998 році закінчив Київський природничо-науковий ліцей. На першому курсі університету 1998 рік працює журналістом та ведучим у Національній телекомпанії України. 1999 рік – ведучий програми «Прийдешні знаменитості». У 2002 році закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, спеціальність актор театру та кіно, ведучий телепрограм. 2003 рік заснував кіностудію «Lizard Films». Студія зняла близько 50 короткометражних, кілька повнометражних та документальних стрічок. У 2005 році здобув другу вищу освіту, спеціальність режисер телебачення. Автор багатьох творчих проєктів, засновник та режисер політичного вуличного театру в Україні. Мандрівник, учасник кількох довготривалих експедицій України, Європи, Північної та Південної Америки, у Монголію, Індію, Китай та інші. Режисер фільмів «Людина без капелюха», «Йолка», «Поняття», «Гнів». Автор і продюсер кінотрилогії «Із табуретом через Гімалаї». Нещодавно у співавторстві із режисером Іваном Яснієм відзняв документальний фільм «Війна за свій рахунок». Продюсер десятків короткометражних фільмів, музичних кліпів, соціальних та рекламних роликів. Пане Леоніде, як все починалося? Чия ідея була створення такого фільму? І як ви опинилися на війні? Опинився на війні через те, що пішов добровольцем до Національної гвардії, оскільки відчував, що це необхідно. В країні така ситуація, що чули ми весь час, та частина здала зброю, там та частина якраз в Криму тоді, всі частини там повіддавали зброю ворогу. Ось, і стало зрозуміло, що якби, якщо ми не станемо на обороні цієї країни, то ніхто не стане. Ось. Хоч я не військовий, то... Ви так, не військовий? Ні. Ви режисер? Режисер, так. А ідея створення фільму виникла у мого друга Івана Яснія. Він, дізнавшись, що я пішов добровольцем, запропонував взяти з собою камеру. Ось, я спочатку відмовлявся, тому що для мене все це і так нове. Тобто навчитися з цим автоматом розбиратися, навчитися з гранатами, і взагалі з цим всім спорядженням, навчитися військовому життю. От, це було досить складно, і при цьому ще намагатися якось його знімати, я був не готовий в той момент. Але коли побачив камеру, що вона ось така малюточка, ось, то я зрозумів, що можна спробувати. Перед тим, як йти на передову, вас десь вчили? Так, був якийсь пункт підготовки? Так. Ми пройшли навчання, це частина під Києвом. Ви і там вже знімали? Чи вже тільки на передовій? Перед останні дні, якби перед самим виїздом, вже ми мали виїжджати, і вже от напередодні виїзду Іван привіз, але так вийшло, що ми ще затрималися. І в мене там пару днів от є ще підготовки у Петрівцях у фільмі. Скільки вас вчили часу там? Загалом навчання йшло декілька тижнів, але так вийшло знов-таки, що ми потрапили, ну от я зі своїми друзями, ми прийшли за 10 днів до відправки. На початку нам сказали, що взагалі ми від'їжджали, тобто на третій день ми мали від'їжджати. Ось, але це викликало величезне обурення, тому що більшість із нас вистрілило взагалі в житті по одному разу із автомата. Замість того, щоб вчити стріляти і відпрацьовувати тактику, ми вчились марширувати. І коли ми казали, як так, ми ж ну, не орієнтуємося ні в тактиці, ні в чому, казали, хлопці, треба показати генералам, що ви хороші солдати, а це показується на плацу. І от поки оцей от підхід не буде викорінений, поки от, ну, до того часу Національна гвардія не буде якимось таким бойовим хорошим підрозділом. Ось, і якби їхати воювати, це просто смішно, тому що, ну, що це за вояки за такі? Ось, і тоді нам дали ніби ще тиждень. За цей тиждень ми там вистрілили. Трохи пристрілялися. Трохи там по 5 разів, хто скільки встиг постріляти. Ось, і просто так вийшло, що ми приїхали пізніше через те, що теж був певний саботаж прийому до Національної гвардії в той момент. Тобто на телефоні ніхто не відповідав. Якщо відповідали, то так відповідали, що ти туди просто не міг потрапити насправді. Хоча навчання вже йшло, як виявилось потім. От, і вже навіть прибувши в частину, прийшли, кажуть, бланків немає.
Розумієте? Ми кажемо, ну дайте годин, ми відксеримо, підемо самі. Нам якби не треба ваші бланки, ми наксеримо, у нас є можливість тільки. Війна за свій рахунок починалася з того, що відксерювали бланки. Та війна за свій рахунок триває перманентно. Тобто Майдан, війна, це війна за свій рахунок. Це весь час. Просто, скажімо, зараз це просто стало настільки наочно, коли люди самостійно купляють там бронежилети, самостійно купляють. От навіть з прем'єри цього фільму в Києві. Ми зібрали коштів 41 тисячу гривень і обшили два БТРа захистом від кумулятивних снарядів для 95-ї аеромобільної бригади. Тобто за свої кошти, знявши фільм, зібрали кошти на те, щоб глядачі скинулися, щоб обшити два БТРа. А ви як йшли на війну, то як? Також все купували самі? Так, все. Спочатку ми навіть не знали, що купувати. Тобто прийшли просто, якби в чому є, якби який одяг є. Потім з'ясувалося, що потрібно. Нам видали парадну форму, в якій, тобто парадна форма Національної гвардії. І на той момент все. Парадна форма. Так, на той момент, парадна, тобто ми в ній марширувати повинні були, якщо приїжджав хтось з командування, якби там ще щось. Тобто тратили час на те, щоб вчитися марширувати перед тим, як йти на війну. От, власне, це була одна з таких дуже деморалізуючих частин підготовки, тому що ми витратили ледь не там третину часу на це. Ось, тому що Національна гвардія якби на тому етапі, може зараз вже по-іншому, на тому етапі повинна була просто продемонструвати, наскільки ми красиві, от, щоб нас чимось забезпечили. І якби витрачалось на це багато часу, і, наприклад, значна частина хлопців, ті, що прийшли зі мною, пішли з Петрівців ще. Коли просто побачили, що ми день порозбирали автомат, день постріляли, і на третій день марширували, бо на четвертий день мало приїжджати командування, перед яким потрібно було красиво ходити. Ось. І це викликало величезне обурення, тому що нам взагалі це не потрібне марширування, ми не плануємо бути військовими. Ось. Тобто навіщо це? А на це дійсно витрачалося дуже багато часу, не вдаючись у подробиці, у нас було дуже багато показухів взагалі. Загалом показухи, якби для того, щоб показувати, як ми там в парадній формі підтягуємося, чи повземо по смузі перешкода або що. Ну що на тобі вдягнено, де ти це все взяв? Каска, спонсори, окуляри, власні, розгрузка, власна. На мені зараз десь 1000 на 8 гривень екіпіровки. Які ще дали спонсори? Ніж мій, наколінники мої, налокотники мої. А я согласен з цим враженням, що це війна за свій счет. Вот. Нікому, крім нас, ця країна не потрібна. Ну, от і все. Штани власні, підмінка, берці, гроші спонсорів. Автомат Калашникова з магазинами. Держава. Хто вважає потрібним за нього боротися, тут якби за свої гроші купує собі і захищає свою країну. Перші враження, як ви потрапили на передову вже після цього всього, після цієї підготовки так званої. І що потім, як воно буде? По-перше, передова. Тобто, що таке передова? Передова – це там, де люди кудись біжать і щось там стріляють. Тобто, наша передова виглядала блокпостами довкола Славінська. Ось, тобто, наша задача, слава Богу, що вона була такою, тому що я не знаю, чи ми були здатні на щось більше. Ось, наша задача була тримати оборону блокпосту. З якою зброєю ви воювали? Що ви мали? Яке кожного зброя? Була різна зброя. Тобто, відповідно до штатного того розкладу, який там є. Кожний був або автоматником, або там гранатометником, або кулеметником. Ви були ким? Я був стрілець-санітар. Там мене спитали, хто я за професією. Там всіх питали, хто ти за професією. Наприклад, я сказав режисер. І вони кажуть тоді, крові боїся? Я кажу, ні. Ну, значить, санітар. Тобто ви повинні були виносити поранених? З гарячої зони в холодну. Тобто задача, і надання якоїсь першої медичної допомоги, там до медичної допомоги, тобто. Величезна вдяка, подяка і уклін просто от хлопцям з Червоного Хреста за те, як вони нас готували. Угу. Це просто на всю викладку хлопці приїжджали і працювали. Це вони прямо вже там на передову, так? В Петрівцях, ні. А в Петрівцях ще? Настільки класно працювали хлопці, причому це вони ніяк не пов'язані з нашими якимись інструкторами чи з кимось. Це їх запросили безпосередньо теж якісь бійці, які там мали до них якісь контакти. Вони приїхали, і це було просто дуже важливе навчання протягом 2 разів по 3 години. Маса важливої інформації просто була викладена. І практикуму відразу. Вам це навчання пригодилось, напевно, так? Ну, доводилось виносити? Ні, не доводилося. У нас за весь час перебування була лише одна така, от конкретно на нашому блокпості, одна сутичка. Угу. Сутичка розвідників. Вони не безпосередньо на блокпості, якби, а трошки в стороні це відбувалося. Ось, і якби
ну, це ті поранення, що вони отримали, їх просто в машину відразу і направили в Харків, а той один чоловік загинув, один хлопець, це з десантників. Які вилазки, так добра не довели. Вони ходили, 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 в итоге напоролись. Ну, перший день, другий день, третій день, грали в рейнджерів. Приймаємо, приймаємо. Бігом! Бігом сюди, урод! Не валіть, не треба, ребята! Не стріляй! Бігом, біги сюди! Двухсотий, мат. Наш? Наш. Ні, там є бійниця, якщо що, справа ще. Не бійниця, а це. Розвідники пішли в ліс. Ну, на щастя, мабуть, під обстріл градів ви не потрапляли? Ні, це вже нова. От зараз нова стадія цієї війни. Війни, та? Так. Уже, ну, тобто, я не думаю, що хтось наважиться назвати це антитерористичною операцією. Та, тому що терористи з градами, це вже просто кумедно. Ось. Тобто, зараз це триває, щойно я там був, ось бачив це, як все відбувається, це вже зовсім все по-іншому. Ось навіть хлопці мої з мого батальйону, хто пішов в другу ротацію, ну, вже зовсім по-іншому зараз тривається. Постійно говорять про брак важкої техніки у нашій армії, на нашому боці. Ви, от ви спілкуєтеся, мабуть, з товаришами, які ще там залишилися. Далі так, далі відчутно, що немає техніки, далі безпеки. Я не знаю, скільки її повинно бути, якщо чесно. Тобто, я не знаю, скільки її повинно бути, і ми ж не бачимо всю війну загалом. Тобто, конкретно, ну, що стосується от тих задач, які у нас були, ми охороняли блокпост, з нами стояло два БТРи, якби, ну, от, десантних. Я не знаю, чи потрібно було більше, чи потрібно було менше, чи потрібно було що. Тобто, колони техніки проходять туди, проходять сюди. Мало їх, багато їх. Я не знаю, і не є спеціалістом. От сам процес створення фільму, коли ви, ну, як це взагалі відбувалося? Коли ви знали, коли будуть цікаві моменти, якщо можна це так сказати, про війну взагалі, цікаві моменти? Ну, як? Треба нюх. На це треба нюх. Тобто я займаюся документальними фільмами вже давно, і є таке перечуття того, що щось відбувається. Але важче, коли епізод триває не безпосередньо цілим, а важче передбачити до початок епізоду ще, ніби щоби вводно зробити в епізоду. Ось такі речі, коли вони вдавалися, це було добре. Інколи просто якісь уривки. Ось плюс складність була в тому, дійсно, що я був якби рядовий, і мої задачі були військово-рядово, тобто в тому, щоб бути зі зброєю в вказаному місці і виконувати дуже чітку задачу. Угу. Ось якби, вона зовсім не стосувалася камери. Ось, і тому якби тобто було... це ваші були проблеми, коли будете знімати? Власне. Угу, ось, я зрозумію. Настільки проблеми, що я не міг відійти звідси туди. Хоча кадр ось, а я не можу от звідси відійти от навіть 5 метрів туди, тому що задача моя ось така, там вільного пересування. Тобто командування вам не сприяло у цьому? Не сприяло і якби, ну... Але чи не заважало? Мене як режисера взагалі на той момент не розглядалось взагалі. Тобто розуміло. Розглядалось тільки рядовий. Якби. І взагалі ніхто не знав, що я зніму фільм, і що це буде якийсь фільм, і взагалі кому це фільм. Ну, а як це вам вдалося тоді? Ви ж тримали автомат, а камеру? Ставив збоку, вмикав, тобто на якийсь мішок там зверху поставив, на касці закріпляв на шоломі, там, і ще якось десь ставив. Тобто якісь кадри вихоплював, як тільки міг, і от помаленьку збирав. От, складність була ще з переписуванням цього матеріалу, тобто розетки, ці всі заряджання цих всіх акумуляторів там, і так далі, там карток переписування і так далі. Я недавно мала розмову з військовим журналістом, він фотограф. Він казав, що багато моментів не дозволяли знімати. А як це було у вас? Ну, тим більше, в нього була якась акредитація, дозволи на знімання. Так, так. У мене цих дозволів не було, крім усних. Угу. Ось, і не було якоїсь конкретної цензури, тобто у мене був моє відділення, мій взвод, який підтримував мене в тому, що я робив. Вони, до речі, там дуже багато, взагалі в нашому батальйоні багато хлопців було якби, як зі сходу, так і з заходу. Тернопільські хлопці теж так само, тобто ваші земляки. І всі підтримували, всі казали, що так, знімай. Якби підказували мені, он там класний кадр, ти б уже зняв ось це, а це ти зняв. Тобто якби переживали, бо відчували, що це теж їх фільм. Ну, самі хлопці. Ось, що стосується командирів, навіть мого безпосереднього командира, взводного, який прийшов з нами разом, він, ну, для нього було важливіше якби моя участь як рядового. Хоча в певних моментах він сприяв тому, що я знімав. Наприклад, там у нас була можливість, ну, ми, точніше, попросилися, тобто волонтерами ще на інший блокпост між своїми нарядами, коли ми відстоювали свій наряд, ми їхали на інший блокпост і копали. У них була ніби ще більш,
ну, значно більш передова. Тобто, якщо наш блокпост, він знаходився за їхнім, виходить, ще 1.5 кілометри. Тричі на день, там, чи по 5 разів їх обстрілювали за день. І вони не встигали взагалі там копати собі навіть ці окопи, тобто, особливо от перші дні. Тому ми до них їздили, бо це наші вже були друзі на той момент, щоб їм якось допомогти. І от ці поїздки, наприклад, вони були такі, ну, не зовсім входили в наші безпосередні обов'язки. Але от командир, наприклад, сприяв цьому. Він казав, що можете поїхати, наприклад. Угу. Це теж, тобто, це не те, що він сприяв зйомці фільму, але він таким чином дійсно сприяв зйомці фільму, бо у мене була можливість. Ось писали, ви також інтерв'ю знімали, так? Інтерв'ю я вже писав пізніше. Тобто у мене були інтерв'ю записані внутрішньокадрово, але їх менше. Тобто це такі коментарі до якоїсь конкретної ситуації. Ось вона вже відбувається. І я просто намагаюся відловити, щоб хтось прокоментував її зараз в кадрі. Але все одно, так чи інакше, доводилося потім ці всі коментарі робити якісно на фотоапарат уже після ротації. Угу. Повернувшись, тобто я продивився матеріал, так-сяк його організував уже з Іваном разом. Ось ми зробили це якби таку, як сказати, рибу. І зробивши рибу, зрозуміли, чого нам бракує. Ага, і тоді вже так, тоді зустрілися, робили. Вже поспілкувалися і з кожним з хлопців там. Про що говорили вже потім навіть в тих інтерв'ю після? Ну, тобто ви їм задавали тему розмови, чи якось ви їх розговорювали? Чи вони всі розговорені. Це був фільм. Да. Кожен відчував, що це його фільм. Так. Кожен відчував, що це він робить фільм. Спочатку це було розчарування, типу, так, яка там війна, блокпост якийсь, сидіть під Слов'янськом. Охороняти блокпост, шмонати машини, от, шмонати людей, от, перевіряти. З часом я зрозумів, що це теж війна, що комусь треба сидіти на цьому блокпосту. Стоп! У нас була дуже важлива артерія дорожня. Якби наш блокпост був захоплений, то всі блокпости, що знаходяться нижче нас, вони були в оточенні і до них не було б ніякого ні зв'язку ні для продуктів, ні боєприпасів, нічого. От. Ми там представляли Україну, ми мали показати, що ми Україна і це краще, ніж альтернатива, проти якої ми воюємо. І тому ми мали вести себе достойно. І навіть якщо це сепаратисти, навіть якщо це якісь крайні погані люди, ми б мали їм показувати приклад, як себе, що це український солдат, що він представляє честь України і вести себе достойно, а не кричати типу, матюками, там, обзивати і типу, ну, просто принижувати людей. Во время нашего пребывания там доводилось часто сталкиваться с такими людьми, которые покидали свои дома. Ну, все они, конечно же, это делали с болью в сердце, но большинство из них все-таки понимали, зачем и что происходит вокруг, и были всячески на нашей стороне. И их единственное, что они хотели, это лишь, чтобы быстрее это все закончилось, и чтобы побыстрее мы разбомбили террористов и они вернулись к мирной, нормальной жизни в своей любимой стране, мирной и счастливой. Яка основна тема вашого фільму? Ну, основна тема, чи кілька тем? Основна тема, якби це війна за свій рахунок. Це основна тема. Це таки за свій рахунок. Так, звичайно. Тобто, це, тобто, не, скажімо, недостатня увага влади ні, до людей. Ні, ні в якому, які... це, ні, в якому разі. Цей фільм, він не про те, що там нам недостатня увага влади. Угу. Всі ті люди, вони абсолютно свідомі того, що вони творять цю державу. Тобто вони не чекають нікого, ні у кого нічого, насправді. Тобто, якщо вони навіть про це говорять, то тільки в такому сарказмі, там, що, що нам дала держава? Автомат Калашникова. От, тобто, це якби в такому контексті. Але насправді тут більша історія про те, хто ці люди, хто ці хлопці, чого вони туди пішли на цю війну. Тобто, які істини вони, заради чого вони борються? Що вони насправді тримають на своєму прапорі? Тобто, про що вони думають, про що вони говорять? Ось, і в цьому якраз виражається дуже війна за свій рахунок. В тому, що вони абсолютно свідомо йдуть, і що саме вони свідомо захищають. Що саме вони свідомо захищають? Ну ось в цьому фільмі так подано, це я хотів би дуже, щоб ви подивилися його. Звичайно. Ось, що там вставлені шматки Конституції України, які кожен проговорює як такі прописні істини, які всі декларують, якби ось от це. Але
чи є воно? Якби загалом. Ні, немає. Але чи ця людина, ось, конкретно ця людина, вона йде воювати за ось це. За ось це. Розумієте? І в такій формі теж. Тобто, але крім цього, те, що вони говорять і від себе, теж ви почуєте там, що те, що говорять, воно не менш важливо, ніж ці вставки з Конституції. Де було важче, на Майдані чи ось уже на сході України, на війні? Ви були на Майдані, також знімали? Так, знімав Іван Ясній, ось режисер, котрий ми разом робили цей фільм, він знімав. Я брав участь більше як учасник цього процесу. І важче, тобто важче в смислі якби просто активні дії, ну, якби активні дії, хоч я знову наголошую, що я не є військовим, активні дії, вони ну, легші, тому що тебе немає часу на якісь там роздуми, на якісь сумніви, на щось, немає часу. А коли тобі треба чекати, коли ти чекаєш невідомо чого, бо ми чекали на блокпості, ми чекали загрози, але не знали звідки і якого роду. Тобто, чи це хтось приповзе, якась диверсійна група. Особливість цієї війни така, що не знаєш звідки чекати небезпеки. Ну, і якого роду небезпеки. Якого? І взагалі, ну, тобто, і взагалі, що ми обороняємо, і насправді, тобто, що ми повинні насправді зробити. Тобто, не пропустити що? Не пропустити танк, чи не пропустити якусь групу піхоти, яка пробіжить, чи що це буде взагалі? І якби до якого етапу ми повинні це стримувати, чи не повинні стримувати, чи повинні навпаки тікати, там, ну як це все має виглядати. Ось, а там, в принципі, на Майдані все було досить зрозуміло. Тобто кожен сам був за себе, не було якогось командування, хто тобі скаже, що робити. І максимально вкладаєшся, викладаєшся, робиш все, що ти можеш. Ось тут цього немає. Хоча у нас добровольчий колектив, добровольчий батальйон, є дуже чітка пірамідка. Така вказівка, і якби вона далі йде, ну. Від старшого до меншого. Пане Леонід, от хочу запитати вас як учасника і очевидця от того всього, що там відбувається. От буквально днями Тернопільщина в ці дні всі в жалобі поховала трьох айдарівців, трьох хлопців. І ті побратими, які їх привезли сюди, говорили, як на мене, страшні речі. Вони говорили, що просто командування здає. Не командування самого цього батальйону, а якесь вище командування. Тобто йде якесь планомірне винищування добровольців. От я би хотіла почути вашу думку. Я не знаю, чи ви вже десь це чули? Мабуть, що чули. Ну, дві речі. Перше, це те, що якщо ви пригадаєте під час революції, зимою, жоден з лідерів так званої опозиції, чи взагалі якихось будь там лідерів, які представляють реальну якусь там політичну силу, вони ніколи не казали вперед. Вони завжди казали максимум на місці, а в більшості випадків назад. Ось. І якби не якісь окремі люди, які просто там випадково добивалися до мікрофону, чи мали якусь свою сторінку, і казали вперед, і за ними народ йшов, і таким чином ця революція рухалась вперед. Ось. Так само і тут, просто в цьому випадку, коли зараз люди вже озброєні, то, можливо, для влади це є певна небезпека. І вони цього не хочуть. І тому... Як це не прикро, ось, але ці добровольчі батальйони, особливо котрі не є під ВС чи не є під Міністерством оборони, з ними будуть боротися, я впевнений, їх будуть прикривати. Ну, я не знаю, слово знищувати казати, звичайно, це можна занадто, але тим не менше, це так. Тобто з ними будуть боротися. Нікому не потрібна альтернативна державі збройна сила. Ну, з цих всіх подій, які зараз відбуваються, і які ми бачили у вашому фільмі «Тернополяни будуть дивитися», ну, складається враження, що комусь потрібна ця війна. Ну, війна це ж... Хоча всі ми кажемо, що ми хочемо якнайшвидше миру, і щоб вже швидше був мир, і це постійно на всіх каналах, і політики всі це говорять дуже голосно і дуже пафосно. Один з найбільш прибутковіших, мабуть, бізнесів у світі – це війна. Після релігії. Тобто заробляються величезні гроші на релігіях і заробляються величезні гроші на війні. Підливаються, я не знаю, хто там саме де, на цьому хто заробляє, чи колись ми це дізнаємося, невідомо, навряд чи. Мабуть, що ні. Навряд чи, ось. Але те, що стосується нас, те, що стосується безпосередньо нас, нам потрібно боротися. Якщо ми здамося, тобто якщо ми здамо тих людей, котрі якби вірять в нас, у мене в батальйоні половина батальйону була зі Сходу. Ось. Якщо ми здамо, вони борються там за свої конкретно домівки.
Ось, вони не хочуть ніяких ДНРів, ЛНРів, нічого не хочуть. Вони хочуть, щоб жити. Ну, але кажуть, що більшість все-таки України. Не хочуть. Хочуть ДНРів, ЛНРів. Ну, більшість населення хто, Сходу. Хто це каже і хто та більшість? Інформація, ну, яка... Хто така інформація? Яка ходить інтернетом, каналами телевізійними. Це все маячня. Ми дуже добре жили весь цей час разом в одній країні. Дуже добре їздили один до одного в гості. Дуже добре разом робили безліч цікавих проєктів. Ось, і казати ну, про це, те, може, що... ваші друзі, до яких ви їздили в гості? У мене були покази фільмів в Донецьку, в Севастополі кілька років тому. І в обох цих містах я питав у глядачів, от повний зал глядачів, питав, чи хочуть вони, щоб я відповідав на їхні питання російською мовою. Угу. Тому що якби, я розумію, що їм, можливо, важко і сприймати. І для мене немає проблем, я можу вам і на русском відповідати. Угу. І вони мені всі гуртом казали, що ні, будь ласка, говоріть українською. В Севастополі. І в Донецьку, і немає ніяк не було ніяких проблем. Я не чув якихось там зауважень чи якихось образ або що. Розумієте? Тому зараз сказати, що раптом всі ці люди раптом ні з того, ні з цього не перевернулися. А це були випадкові люди, що в залі зібралися. Розумієте? Чи багато людей виїжджають в Росію, які не хочуть бути все таки? Інша річ. По-перше, їм могли не розказувати чогось, що ті, котрі прийдуть, будуть їх винищувати. По-перше, по-друге, можливо, дійсно вони. І чинили якісь такі дії, можливо, дійсно вони ненавидять цю країну. Таких теж є відсоток певний. Ось. Я не знаю, чи справді це саме вони виїхали, але є ті, що не бажають Україні добра. Ну, але є такі, що які просто не відчувають себе українцями. Ким вони себе відчувають? Те, що вони не відчувають себе українцями, це, в принципі, не біда. Біда в тому, що вони не... Тобто можна не відчувати себе українцем, ось там французом, але проживати у Франції, поважати Францію, розумієте? Або Німеччину, або ще якусь країну. Це якби не проблема, що ти себе не відчуваєш французом. А проблема в тому, що ти не поважаєш ту країну, що ти не бажаєш тій країні добра, що ти намагаєшся максимально з тої країни взяти і по максимуму її нашкодити, щоб якби її не було, щоб вона в ідеалі стала в складі якоїсь іншої країни. Ну як можна такого добиватися? Як можна бажати своїй країні такого? Я би хотіла почути вашу думку. Ми багато говоримо про ментальність Сходу і Заходу. Єдина країна, зараз це дуже популярно. Ну, навіть з огляду на те, що зараз відбувається, це взагалі можливо? Це гасло стане колись реальністю? Добре, тепер дивіться. Я з такого регіону, з Троєщини, з Київського. Так? Ми розмовляємо, в принципі, на тій самій мові, що розмовляють хлопці на Сході. Тобто Донбас, наприклад. Так, у нас сленг, на якому ми говоримо між собою, це не українська і не російська мова. Це окрема взагалі мова. Скажіть що-небудь на цьому стану. Та це не для їх. Тобто, але ми розмовляємо між собою, у нас є така мова, і ми розуміємося чудово з такими самими молодими людьми на Донбасі, так? Так само ми розуміємося з такими самими молодими людьми тут на Заході. Тут, наприклад, мені дуже подобається, тут так все красиво, все у вас таке так європейське. А у вас така чудова там, українська вимова? У нас там все дуже індустріальне, правильно. Наприклад, там на Троєщині, так? Тобто на Донбасі теж це все ось. Тобто ми насправді можемо всі дуже добре порозумітися. У нас є якісь протиріччя, суперечності. Це дуже добре, якби хай розквітають всі квіти, розумієте? Ми можемо бути дійсно такою дуже різноманітною, прикольною країною. Питання в тому, чи у нас є одна спільна ціль. В чому? В чому наші спільні цілі? В тому, що ми не хочемо, щоб мінти були безпредельщиками, щоб вони людей били на вулицях. Всі згодні абсолютно. Чи ми хочемо, щоб ці жирні такі тостосуми депутати крали наші гроші? Всі згодні, що ні, не згодні, якби нам це не подобається. Треба знайти те, що у нас спільне, і за це гуртом боротися. Так за що ж тоді воюємо? А от в чому історія? Знайшли те, що нас різнить. Тобто ми воюємо не за те, що у нас є спільне, а за те, що нас різнить. Розумієте? І це неправильно. Тобто, Росія вбила правильні клиня. Нас клиня. Не так багато і різнить. Росіяни повбивали правильні клиня. Тобто вони показали, що у них є спільне і що нас різнить. Тобто у нас є спільне російська мова. Це не показник. Не показник. Монголи теж говорять на російській мові, наприклад. Це не показник. Тобто наша задача зараз, от передусім, я так бачу, що люди, котрі займаються мистецтвом, якби задача в тому, щоб донести до людей всієї України, що у нас є спільне. І об'єднатися довкола цього спільного. І ми робимо такий захід, який називається «Артмобілізація». Він проходив уже в Києві, і зараз от ми сподіваємося проїхати з ним по звільнених містах Сходу, тому що не хочеться наражати на небезпеку митців, які не готові до спротиву фізичного, наприклад. То проїхати по містах Сходу з такими меседжами, тобто що у нас є спільного, і за що ми спільне, ми боремося.
Ось. Я думаю, що от цей фільм «Війна за свій рахунок», в ньому теж йдеться, ну, 99%, якщо його подивляться представники на Сході, котрі стоять зараз по інший бік барикади, він не викличе в них агресії, він не викличе в них суперечності, що ні-ні, ми за інше боремося. Вони, коли подивляться, я думаю, що вони побачать там, ну, я маю на увазі свідомих хлопців, а не найманців якихось. Тобто вони побачать, що вони борються за абсолютно те саме. Розумієте? І це те, що у нас є спільне. І довкола цього спільного ми можемо спокійно об'єднатися. І насправді гуртом боротися за це спільне проти того, що нам намагаються нав'язати. Ось це і національне радіо «Шансон» і так далі, розумієте? Тобто у нас не повинна бути національно-жлобська культура. Ось з людьми, якими вже спілкуються на Сході, зустрічали такі моменти, коли люди якось переоцінили вже свої цінності, змінили свої погляди після певних речей? Я зустрічав в Криму, коли ми їздили перед референдумом цим за тиждень до Криму, щоб на власні очі, по-перше, побачити, що відбувається, по-друге, можливо, якимось чином протидіяти цій російській агресії в той момент, тому що вже війська зайшли, тобто вони вже повісили прапори всюди там, і це все було досить таки тяжко для людей. Намагалися якось їх підтримувати, оскільки багато хто з них підтримував нас взимку. Вони приїжджали, я пам'ятаю ці прапори, Крим і так далі. Тобто хотілося якось їм допомогти. І пам'ятаю зустріч з одною жінкою. Це вже якраз був день цього псевдореферендуму цього в Криму, коли вже відбувалися ці всі процеси на дільницях. Я зайшов тоді до кафе поїсти. І пусте, абсолютно пуста кав'ярня. Українською мовою замовляю їжу. Офіціантка відразу отак, от, там ледь не на барну стійку заскочила, бо їм повідомили, що цими днями правий сектор, містичний якийсь, буде нападати на ці всі кав'ярні, їх трощити і громити. Тому треба мобілізуватися максимально і готуватися до цих нальотів, так? Ось, і я кажу, ви не переживайте, я нічого громити і трощити не буду, просто пообідуйте і все. От. І вона мене, вас не затримали? Вона мене спитала, чи якби я якби причетний до там був на Майдані, якось сказав, що так, був і можу от вам розказати. Ви мене спитаєте, що вам хочеться, я вам все скажу щиро, от як є. От. Поки вона мене обслуговувала, ще різні люди заходили, і вона там якось їм подавала, але цілий час верталася за столик. Ми з нею розмовляли, розмовляли. Врешті-решт вона просто розплакалася і сказала, що, що нас же, а нас обманували як. Тобто їх, у неї там радіо, це Росія 24 на моніторі над дверима. Вона його цілий час дивиться. Слух. Дивиться. І вона каже, нас якби обманюють. Спочатку каже, ми ж вас підтримували. Ми якби відчували, підтримували. Потім нас просто почали обманювати, почали говорити щось. Все, ми просто якби, ну, почало все горіти, якби, і все, і... Навіщо в Київ спалили? Я кажу, да ви приїдьте в Київ. Подивіться, що спалили в Києві. Згоріли профспілки, да там треба таких духів було вигнати, тих, що в тих профспілках жили, що їх недаремно спалили. Розумієте? В такій, можна сказати, такій кульмінацію вашого фільму, ви от пам'ятаєте якісь такі моменти, на які ви от особливо акцентували, і які, можливо, певним чином сприймалися, і чи бачили ви взагалі реакцію, як сприймають глядачі ваш фільм? Бачив, і кульмінацію цього фільму, мабуть, є і кульмінацією для мене, тих що подій, що я там переживав, якби це момент, коли я побачив біженців. Ось, mm-hmm. У мене є маленькі діти, і якби я якось зразу це все персоніфікував, що це може бути, що я міг би бути цим біженцем. Ось, це дуже такий момент болючий. Ось, і в фільмі також він є, мабуть, кульмінаційним. А глядачі як сприймають? Реакцію їхню взагалі. Скажу, ви дивилися в залі за реакцією? Коли в залі там темно, коли там це, ну, зал реагує добре, посмішки, ну, реагує там, де смішно, сміється. Взагалі фільм, щоб ви розуміли, він не інформаційний. Тобто в фільмі, там, він, в ньому немає ні імен, ні прізвищ, ні якихось, ні дат, ні географічних назв. Він просто на одних емоціях побудований весь. Ось, і ці емоції, вони якби там, то це щось смішне, то щось сумне, то щось страшне і так далі. Тобто ось такі. І відповідно глядач якби теж реагує, але найкраще, от я спостерігав кілька днів тому, цей фільм дивився Дмитро Ярош, лідер правого сектору. Так, я показував йому цей фільм. І це було так, невеликий зал, а невеличка група людей дивилася. Мабуть, це був найбільш вдячний глядач, тому що він розумів всі наші дурацькі солдатські жарти. І таке там є? Так, там, в принципі, такий гумор, простий такий, тупий солдатський гумор часом, так? Всьому батальйону касок нормальних, німецьких, не хватило. Поэтому вот нам предлагают пока месть, временно, взять вот эту вот касочку.
Вот эту чудесную касочку можно использовать для двух вещей. Варить в ней борщ и насрать в нее. Спасибо. Цей глядач був дійсно найбільш вдячний. Ось, і після того я спитав його, він подякував за фільм, я спитав його, чи якби хоче він, щоб такий фільм ще створити про от його батальйон, наприклад. Я б з задоволенням зробив, бо там хлопці справді от, дуже патріотичні, добровольчий український корпус. Вони не мають нічого, голі, босі, навіть зброї не мають, нічого не мають. Ось, тобто, і при цьому абсолютно дисципліновані, мотивовані, тобто патріотично налаштовані. Він сказав, що так. І от уже я зараз розпочав нове знімання нового фільму. Зараз уже якийсь час працював, кілька днів там, і збираюся зараз далі продовжувати. Тобто роботу. Продовження буде? Продовження, якби це не продовження, це цього просто, фільму, просто але... інший фільм. Так, інший фільм. Дуже теж важливий, тому що дисципліна, яку я спостерігав там, вона не зрівняти з нашою. Тобто, якщо в нас це все, ну, якби примусово, ми повинні там шикуватися, струнко, mm-hmm. там щось, там кроком mm-hmm. в їдальню, по асфальту руш, то тут не в ногу руш, але при цьому всі, якби, хлопці дуже зібрані, всі як одне, всі відчувають, всі розуміють дуже добре, чому, що у них. Правильно, тобто свідомість і переконання більше в добровольчих батальйонах? Найбільше, що мені сподобалося, він сказав, що в більшості батальйонів, коли ти хочеш когось нагородити, то його відправляють додому. А в цьому батальйоні нагородою є виїзд на передову. І це насправді так, і якби це видно, як хлопці просто, от як їм як вища нагорода, що його відправляють в бій. Ось. Українці, як слухаючи вас, знову ж таки переконуюся, я так собі зразу проєктую, якби це було в якихось інших країнах, скажімо, у європейських, чи могла б там бути якась така свідомість, такий патріотизм, таке усвідомлення свого? Та може, це тільки питання просто залежно, за що наступили на мозоль. Це ж у нас народ такий мирний, здається. І от що найцікавіше? Ніхто не прагне війни, насправді. Просто, якби ви ще побачили, хто ці люди, тобто це там вуличний музикант, це там режисер театру, ще хтось. Тобто там теж хлопці реально, якби творчі люди. Різні люди, добре, різні, але дуже багато творчих людей, дуже багато є науковців, ще когось. Особливо, коли творчі люди йдуть воювати. Ну, але коли йде там фізик-ядерник або йде там інженер-електронник Малої академії наук, розумієте, то теж якби це різниці мало. Смисл в тому, що просто зачепили, наступили на якусь таку мозоль або витерли ноги об щось таке, що люди просто не готові це якби перетерпіти. Готові пожертвувати власним життям, щоб якби цього не було. А якщо вони пожертвують власним життям, а... Так було завжди. Так багато хто жертвував. Насправді, щоб добитися незалежності, скільки полягло поколінь. Добившись незалежності, на якийсь короткий проміжок часу, іще скільки полягло поколінь. Зараз у нас вже незалежність, вже, 23 роки. Чи потрібні будуть вони державі своїй, ці люди? Навіть якщо вони залишили. Ну, держава – це абстракція. Тобто, і наразі якби вона не є якимось зразком або еталоном, на який треба рівнятися. І я не знаю, де вона є таким еталоном взагалі по світі. Що ж, я вам дякую. Дякую за цей час, за розмову, за те, що ви робите, зрештою. Дякую вам. Ви показали війну. І ще один дуже важливий момент. Ви мали можливість показати так, як ви це хотіли. Тобто, вас ніхто не замовляв. Ви не працювали на замовлення. Ні, не працював на замовлення. Дуже радий, що не працював на замовлення. З телебачення я пішов уже дуже давно. І навіть у мене була ось виробнича студія. Зараз якби, я займаюся просто як вільний стрілець цими фільмами. І разом з Іваном Яснієм. Ми просто вдвох от сиділи і творили. Тобто кожний, відчуваючи дуже добре, що ми разом робимо, намагався просто максимально до цього докластися. Ось. І врешті, в принципі, і кожний з хлопців, хто там був теж, він своїми якби, діями, висловами. Тобто це якийсь такий спільний щоденник, спільний продукт, спільне переживання. Що ж, я думаю, глядачеві буде цікаво послухати сьогодні вас і подивитися фільм. Дякую. Нагадаю всім, хто нас дивився, що сьогодні у нашій студії був режисер Леонід Кантер, а розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Є країна, є культура. От для своєї країни, для своєї культури герой не вмирає.